і всі листи, ми підняли всі копії листів, були направлені їй на цю адресу з усіма відповідями. Будемо щось мати. Значить, Дмитро Володимирович, я прошу вас зробити, зустрітися з адвокатом. Адреси адвоката теж не було надано. Ні контакт, ні адреси адвоката. Ми приходили з адвокатом, ми давали адрес. Де не було. Ми давали документи, ми давали рішення судів. Давали, ну я ж знаю, що так. Єлена Борисовна. Ну от, є все, що у нас є, от. Ну а куди воно ділося? Ну може адвокат його забрав. Да мы здесь за столом отдавали, я сидела. Но обычно, если вы отдаете, все сканируется. Они подкалываются записку. Не может быть ваши такого. Записки было... То, что было переслано в 2014 году полностью с Киевсовета, вот пакет документов есть. Под приемной запиской нет вот ничего, мы все сканируем. Да, было уже обещали с прокурором. Зв'язатися, з'ясувати. Так були письма. Звернутися. Ми відправили відповідь прокурору і на Федосійську 3. На Федосійську 3 от є наш відповідь прокурора. Покажіть, пожалуйста. Ви на нараді сказали, що ви розібралися і ці люди отримали квартири. Так. І в відповіді нашій все є. Ми не відправили в прокуратуру. Так, вона прокуратура не відправила в поліцію. Так. Зараз вона в поліцію. Все. Розбираються в поліції. Все питання до поліції. Так а що ж, ну опять-таки, замкнутий круг. Ну, ми домовилися, подождіть. Це ви говорите в поліції, замкнутий круг, пускай приймають процесуальне рішення, або порушують кримінальне провадження і проводять слідство. Ми при чому тут? А ви з'ясовували цю ситуацію, що саме в знесенні будинку приймала Голосіївська РДА? Да. Голосіївська рада і Голосіївська суддівська рада. Зараз Голосіївська в місті Києві, яка не є правонаступником. Голосіївський у місті Києві. Це такий нонсенс зроблю. Я не знаю, навіщо це зробити. Що людям робити? Люди на вулиці. Ви сказали на нараді, що вони отримали квартири. Ви зараз домовляєтеся про те, що... Стоп. Якщо поліція буде вважати, що в наших діях, або в діях Голосіївської ради, або в діях Голосіївської у місті Києві державної адміністрації, є ознаки правопорушення або злочину, вони порушують кримінальне провадження. Всі питання до національної поліції. Все. Зрозуміло? Да, от. У нас було... Ви взяли ще якісь документи в поліції? Що вони зробили по даному запиту з прокуратури? У вас є щось? Або ви говорите, замкнутий круг. Є якісь документи з поліції? Що вони зробили? Поліцію діла тільки перевели, якби от була день назад. Хто слідчий? Номер кримінального провадження у вас є? Є. Тільки не бачиться. Є рішення суду. Да, вам цікаві ці рішення суду? Про що рішення судів? Що вернули власність, а на даний момент там стоїть дом Києвського. Кого ці суди зобов'язали, що зробити? Що там? Там вернули власність, це узкі, там не може бути розширене рішення суду, ми, Розширене. Це питання до поліції. Якщо вони вважають, що в наших діях, в діях колишньої ради або РДА є ознаки злочину, порушують кримінальне провадження. Ви ж юрист? Ні. Порушувала і закривала. Ну, це такий порядок. Разу ми приходили це з адвокатом, з юристом. Ми, що від нас належало, ми зробили. Ми дали запити до прокуратури. Є відповідь на прокуратуру. Є все. Подивіться. На жаль, по Феодосійській 3, де проживали, де було, покажіть, будь ласка, пану Новікову ці від... Ну ви ж бачите, на прокурора, на Костюк, яка вона не отримувала це. Давайте не будемо, це лист Мельничука. І це лист 17-го року. В судах ми не є сторона. Так, ви сказали, що вони, ці люди так, отримали... Так, і документи, що я отримала їх. Так. А Київміськбуда. І ще раз. І наступне питання. Де був орган опіки і піклування, коли діти залишилися на вулиці? Що зробили? Четверо дітей. Да. Орган опіки і піклування. Де вони були? До нас нічого не поступало, окрім цього. В якому році ви купували цю квартиру? В 8-му році. В 8-му купили. Потім
суди були винесені всі. Це квартира чи дом? Це дом. Дом був на два хазяїна, грубо. Да не на два, там у госпожи Костюк була одна 19. Ви раніше в якому районі були зареєстровані? Святошинському. Ну от Святошинський район повинен був і вести вас. І орган опіки піклування Святошинського району повинен був дивитися, чи порушуються права дитини, чи не порушуються. Я купила дом. Ну правильно, а вони повинні були дивитися, порушується. Перевірити, які ж документи ви повинні їм були предоставляти? Нічого я нігде не предоставляла. Ну, то це питання до Святошинської адміністрації. Какося, що ви розказуєте? Тому що діти вас... Ви не вважаєте, правді, непонятно, куди, де я родилась. Питання задає шановний... Вам говорять, в 10-му году моїх дітей лишили власності. В 10-му, це моє питання, де був цей час орган опіки і піклування? То коли знімається з реєстрації або... продають квартиру в Святошинському, то це питання до Святошинського органу опіки і піклування, а не до Голосіївського. А ні, от у неї полдома і у мене полдома. В Голосіївському районі. У неї теж феодосійська і виписували. Вони коли покращували чи погіршували умови неповнолітніх проживання, то хто був? Святошинська? Тоді ще наші не брали на облік. Голосіївська. Голосіївська, при чому? Ви були в Святошинському? Ви проживали в Святошинському? Я проживаю в Голосіївському. Я питаю, звідки ви виписувались, коли ви купували цей будинок? Какая разниця? Я два роки тут прописана була. Так а ми ж тут теж проживали 100 років і з 60-х годов два інваліда. А то какие солнце ВВ? Это соседи, которые вообще я его первый раз вижу. Вот честное слово, я не знаю таких Солнцева, откуда он взялся. Потому что я знала Солнцева, кто там жил, бабушка Паша. Побудили, и еще люди тоже. Все, другие. Вот этот Солнцев вообще непонятно кто. Это самое правильное, что сделать. Ну реально. Давайте ваш адвокат сейчас. Связаться со мной будем что-то делать, но я не обещаю. И тоже не было у нас в органы опеки никакого, когда инвалидов выкидывали. После этого приема адвокат ваш не связывался, его не было, он не приходил. Он ничего, он, были же все... Мне тоже тянется 9 лет, уже честное слово, просто не связывался. Вот юрист, вот юрист наш сидит. Вот начальник сидел, ну, другого у нас не было другого. Не, юрист, ну, так тогда он с вами связывался, ну и вы ему перезванивали, ну честно, что? Честно, не помню. Да я ну знаю, правильно, что, ну. Я знаю, что мы дали, мы... Вы ему лично, я у него сидела, а вы ему как раз звонили. Я вас и спрашиваю, пожилой человек, ко мне приходил пожилой человек с кучей документов по частному дому. Мы сели, запад сделали в прокуратуру, все. 35 лет. Я не помню. Значит, ну пусть приедет. Значит, пожалуйста, пусть вот журак приходит. В понедельник связывается, когда вы возвращается, и будем снова, потому что по письмам и по ответам, которые были даны, фактически суды вам все поотказывали в ваших претензиях. Я же была в прошлый раз, предоставила решение. Где эти решения суда, Дмитрий Васильевич? Ну я же лично отдала. Я не брала? Сейчас нет. Они же Роман Васильевич. Принесете, я взгляну. Там... Зобов'язують що? Голосіївську районну в місті Києві державну адміністрацію здійснити якісь дії? Там в зв'язку з тим, що нарушені права дітей, вернули власність. Кому вернули? Мені. Возвращайте. Вернули. Я понял, возвращайте. Рішення суду. Рішення суду. Що возвращати? Дома нету. Нету дома. Дом-то снесли. Що возвращати? Бумажку, дальше что? Я с этой бумажкой в школу с ребенком не пойду. Вот сейчас ребенка не принимают в школу. Ну, если, смотрите, если было такое решение, и прокуратура, ни национальная полиция не усмотрела, что право власти вернуть, но дом разрушить, нормально. И в этих діях нема злочину, дома уже не было, было решение суда. Дом, еще решение суда не было, уже дом был снесен. Я вам объясняю. И строилось... Я вам поэтому объясняю. Вам вернули вашу законную власность, але власности уже немає. Злочин? Злочин. Да, потом звернулися. Які процесуальні дії? Кого притягнуто до відповідальності? Вас. Заочно вас. Что значит заочно? Ну вот так нам сказал этот... который вот вам дали номер телефона, он сказал, обращайтесь в Голосеевскую, да, это они виноваты. Я вам объясняю. Шикарно. Ладно, давайте я вам сейчас дам телефон и скажу, кто виноват. Они виноваты. Обращайтесь.
что? Ну так что вы мне рассказываете? Вон есть полиция, вон есть прокуратура. Если в ДИЭК есть злочин, по-вашему. Где криминальное провадження? До Яся надо звертатися. От іменно. Наталя Володимирівна зверталась до Яся. Що, пусть ваш адвокат в понеділок прикаже, і будемо проговорити. Знесли будинок, а потім рішення. Я поняв, вже голос починає вияснити. Сім тижні дома стояла. Ну да, я тоже, и я выгоняла два раза этот бульдозер. Новый дом, да. И ничего. Да. И ничего не смогла сделать. В 11-м только был суд. Так я вам сообщаю, я вам говорю даже другое. Я грубо говорю, я не помню цифры, я могу все это доказать. Был суд, грубо говоря, 5 февраля, чтобы суд вступил в законную силу. Сколько? 10 дней надо, да? Да. Через 3 дня Голосевская Рада выдает Киевгорстрой землю. Что, в 10-м году Голосевская Рада выдавала участок землю? Да, да, и у них это есть, это так. Взагалі, Голосіївська рада не могла надати землю, крім для огородництва і для підвора. Маленький гараж більше, вся земля в місті Києві з 2000-го, з 90-го года видає Київська Голосіївська рада. Ми зараз тратимо час. Надо весь пакет документів, знову в нього входити. Дмитрий Владимирович, пожалуйста, встретитесь с этим, я вам написал в приемной записке. Только я вас очень прошу, судя по тому, как вы говорите, вы сразу даете понять, вы ни при чем. Для того, чтобы... Да, вот тут надо просто разобраться. Голосиевская, вы в месте Киеве точно. Я нашла Анчику, уже 8 лет бегаю. Голосиевская района в месте Киеве даже... Да подождите, давайте мы Киевгорстрой вместе докажем. Я как 8 лет я бегаю, как Поланчик. Хоть пытаем, адвокат пускай приходит. Давай же адвоката совсем не будем. Какого Рома у меня? Ну, в понедельник. В понедельник. Хорошо. Судья. Добрый день. Спасибо вам большое. До свидания. До свидания.